Ну, вон бригада одна выдвинулась уже на черёху, на сборщик. Ну і ми видвигаємося. Саме так цьогоріч у Мелітополі збирають урожай черешні. Трактори, що ледве їздять, та хамовиді збирачі, які хизуються багаторічною роботою українських фермерів. От іменно ряд лісниці стоять, знаєш, ящики білі виставлено. Чисте поле. Як в Європі. Да, взагалі, як в Європі. Та краще навіть, ніж в Європі. Але з навалою загарбників і в Мелітополі, і всюди, де ступить їхня нога, швидко забудуть про цивілізацію та культуру. Так само професійно поплюжать врожай і в Терпінні, неподалік черешневої столиці. Ціни від 10 гривень до 40, до 50. Так, смотря, як... А чого залежить? Ну, от сортов черешні. Є ранні, ну, слабкі сорти, є ті, які, ну, от зараз в це час йде вже, хороші сорти. Черешніві сади України ще ніколи не бачили таких професіоналів. Ані знання сортів ягоди, ані розуміння, коли та як збирати певні види. А скільки сортів взагалі тут? Ой, ну, та зараз дуже багато номерів, зараз дуже багато номерних садів, ну, нових. Десятки, так? Да? Так, да, дуже багато. Та й яка їм справа до технологій збору, якщо основна задача мародерів – якнайшвидше задовольнити верхівку колаборантської влади, зачистивши сади від українського врожаю. Ми, русські, пожираємо мелітопольську черешню прямо зараз. Вот, вона стоїть здесь 50 гривень або 100 рублів кілограм. І це зараз ще дорого, тому що вона тільки починається. Вот, на самом деле, там скоро ее будет намного больше. Сегодня я проезжал там по территории, где были сады, видел эту черешню. Може, зрадник Селіванов і відділ цю черешню, але спробувати її навряд чи зможе, адже план окупантів якнайшвидше відвести мелітопольську ягоду в окупований Крим і до деяких регіонів РФ. Рашисти дійсно зараз викрадають і цей врожай, надаючи нашим фермерам копійки за нього, навіть не покриваючи собі вартість вирощеного врожаю. Але сьогодні зневірилися наші фермери. Вони побачили відношення рашистів і до фермерів, і до землеробів також, тому в них вони також зневірилися. І це дуже добре, тому що рашисти показують своє істинне лице. Якби не намагалися рашисти відібрати у нас все українське, сподіваємось, що вже незабаром плани окупантів будуть зірвані, а самі загарбники назавжди зникнуть із України, адже ми на своїй землі, тож і перемога за нами. На жаль, в цьому році Україна нашу фірмову ягоду не зможе ласувати так, як це було всі-всі-всі роки нашої держави. Але я сподіваюся, я впевнений, що в наступному році також нам природа пошле гарний врожай, і ми зможемо нашою солодкою черешнею нагодувати не лише Україну. Анастасія Халецька, Віталій Подолян, ТВ5.